Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Військова допомога Заходу може надати Збройним силам України відчутну перевагу протягом контрнаступу навесні. Таку думку висловив міністр оборони США Ллойд Остін, виступаючи у Брюсселі. Цими днями у бельгійській столиці відбувається зустріч міністрів оборони країн НАТО, значну частину якої присвятили тому, як надалі протидіяти Росії та ефективно допомагати Україні. Більше про основні деталі цієї зустрічі поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Отже, Богдане, вітаю тебе. Перше питання буде про те, як країни НАТО оцінюють шанси України не лише зараз оборонятися, але й здійснювати ефективний контрнаступ. І що, на думку західних партнерів, для цього потрібно? Потрібно більше зброї, краще навчання, і все це треба робити швидше. Такі головні посили, які пролунали у Брюсселі на зустрічах. Власне, я б сказав, що пролунало кілька дуже таких разючих фраз. Тобто, наприклад, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що зараз критичний час, що Україна має вікно можливостей для того, щоб схилити перевагу на свій бік на полі бою. А, наприклад, американський міністр оборони Ллойд Остін говорив про те, що йдеться про вирішальні бої, які можуть розпочатися у найближчі тижні. І ось, зокрема, цитата з його оцінкою ситуації. Наша мета – переконатися, що ми надаємо Україні додаткові спроможності, щоб вони могли бути не лише до певної міри успішними, але й мали рішучу перевагу на полі бою протягом свого майбутнього наступу. Ви бачили, що ми почали надавати бойові машини «Бредлі». Ви бачили, що ми постачаємо «Страйкери», танки «Леопард» та багато інших речей, які ми об'єднуємо, щоб надати їм додаткові можливості, які, на мою думку, відіграють значну роль у їхньому контрнаступі навесні. Бронетехніка є важливою, Богдане, але так само не менш важливими є і боєприпаси. І зараз ми бачимо, що насправді величезний розхід снарядів на цій війні з обох сторін. І чи може Захід підтримувати потреби Збройних сил України в умовах такої активної війни, насправді найбільшої з часів Другої світової? Так, і генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що зараз в Україні у бойових діях використовується більше боєприпасів, аніж спроможна виробляти індустрія західних країн. І саме тому від просто передання боєприпасів зі складів, з арсеналів зараз НАТО намагається перейти до замовлень, до контрактів з виробниками на довготермінове виробництво. І, власне, йдеться про те, щоб перелаштувати військову промисловість, оборонну промисловість країн на стабільніше і, власне, більше постачання. Але щодо боєприпасів, я би сказав, що виникла досить така цікава дискусія, можна сказати, принаймні з вуст американських представників, міністра оборони Ллойда Остіна у Брюсселі пролунало припущення, що українських військових західні інструктори зараз намагаються навчати таким чином, щоб відійти від традицій радянської чи російської війни, коли, як ми бачимо, Росія використовує тактику випаленої землі, коли величезними хвилями артилерійських ударів знищуються міста, накриваються позиції, а тоді на руїни намагаються увійти російські загарбники. Це все чепуха. А пам'ятаєте? Ну, пам'ятаєте, звісно, ви до цього причетні просто абсолютно, розпад Радянського Союзу. І тоді, ну, на думку, не лише мою, може і вашу, ну, в принципі, є така думка, що Захід тоді дуже був щасливий, що Радянський Союз розвалюється. Ну, коли вже Литва сказала ні спробам там залишити її в СРСР, і навіть Штати просили там не так швидко виходьте, бо Горбачову не заважаєте. Вони сказали ні, всі вийшли. Ну, 91-й рік, остаточно ця Біловежська пуща, ну і всі розійшлися нібито. Але чи не здається вам, що Захід тоді не допрацював в плані розвалу імперії як такої і зупинився, напів імперія залишилася, і вона отримала шанс відродитися. І зараз ми маємо справу з наслідками тієї помилки.
І чи ви погодитесь чи ні з цим? І якщо там в будь-якому випадку, що треба зробити після, або що має вважатися перемогою цивілізованого світу України в першу чергу, щоб таких помилок більше не було, щоб відродження цього дракону унеможливити? Є гарне правило, до речі, сформульоване на Заході. Не можна приймати рішення, виходячи зі страху. Так от, в мене таке враження, що 91-го року, пригадуєте, перед референдумом, приїжджали Буш, Джордж Буш, президент Америки, Маргарет Тетчер, виступали в українському парламенті і закликали наших парламентарів не домагатися незалежності. Збережімо цю державу, бо страх за ядерну зброю. Цей страх паралізував всі ціннісні аргументи. Так, розпад імперії нібито добре, нібито правильно, але треба не допустити ядерної війни і все. І задля цього краще, щоб був Радянський Союз, ніж контрольований розпад Радянського Союзу. Так от, сьогодні ми маємо повтор цієї ситуації. Сьогодні страх за можливу ядерну війну паралізує інші логічні аргументи, чому цей режим має бути ліквідований в Росії, а його виконавці, його творці мають постати перед судом. От начебто всі погоджуються, що це буде було би логічно, судячи з дій цього уряду. Але як тільки заходить мова про ядерну зброю, зразу ні, треба з Путіним розмовляти, треба давати йому шанс берегти обличчя, щоб він, боронь Боже, не натиснув цю кнопку. Мені це видається дуже контрпродуктивним. Я не кажу, що ми маємо безоглядно діяти, незважаючи на ядерну зброю. Звичайно ж, маємо вважати, не допускати якихось необачних кроків. Але при цьому цінності мають бути на першому місці. Я перефразую Бенджаміна Франкліна, американського діяча, і скажу в такій формі його відому фразу. Той, хто готовий пожертвувати своєю безпекою заради тим, вибачте, своїми цінностями заради тимчасової безпеки, негідний ні цінності, ні безпеки. І от в мене таке враження, що як тільки людство хоче відкласти цінності заради безпеки, він робить фатальну помилку, бо він втрачає і цінності, і безпеку. Отже, наше завдання – переконати Захід, наскільки це можна, не робити такої помилки знову. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.